припинити видачу дозвільної документації, а також земельних ділянок для розміщення малих архітектурних форм. Відповідне рішення сесії затвердили на виконкомі Тернопільської міськради. Прийняли його у зв'язку з численними порушеннями архітектурно-будівельних норм, кажуть у міській раді. На це доручення сесії розроблена схема, яка передбачає, перше, те, що не повинно розміщатися малі архітектурні форми на зупинках громадського транспорту в радіусі 50 метрів, також на зелених зонах і поруч з навчальними закладами, як це передбачено діючим законодавством. Що це рішення означає? Воно означає те, що ті МАФи, які раніше мали договори сервітутів, по них не буде більше продовжено автоматично договори сервітутів саме на тих територіях, які я раніше сказав. Вже на днях усі МАФи, які розташовані на зелених зонах, біля навчальних закладів та ближче, ніж 50 метрів до зупинок громадського транспорту, будуть демонтовані. Ми будемо рекомендувати в квітні місяці 2019 року, після завершення дії договорів сервітуту, всі ці МАФи демонтувати. Крім того, даною схемою запропоновано інші місця, інші ділянки, які можуть бути запропоновані для розміщення МАФів на тих територіях, які сьогодні не обтяжені торговими об'єктами, на тих територіях, де дійсно потребують розміщення нові торгові об'єкти. Якщо ж все-таки буде необхідність продовжити той чи інший договір сервітуту, то по кожному окремому випадку таке рішення буде приймати виключно сесія міської ради.